патріотичний розпис тканини з різними надписами, українською символікою і взагалі тим, чим зараз живе наше українське суспільство. Отож, з радістю представляємо вам нашу наступну гостю Надія Солоб, майстриня з розпису тканини. І сьогодні ми покажемо, побачимо, як можна зробити марки навіть. І ці марки, справді, за них билися, шукали, не знали, де їх дістати, ці марки. Зараз вони можуть бути представлені на футболках, наприклад. Можуть бути десь на рюкзаках, можуть бути де завгодно, насправді. І ми сьогодні зможемо трошки поговорити про те, як же відбувається надпис на тканині, як тканина спрацьовує, і як зробити його таким, щоб потім при тому, як ви будете прати, наприклад, її, чи прасувати, нічого не сталося з цим малюнком. Вітаю вас в нашій студії, пані Надія. Пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися. Дякую. Отож, такі патріотичні футболки зараз дуже популярні в Україні. Хто найбільше хоче носити їх, і чи звертаються люди там похилого віку, чи хочуть мати молоді, і як взагалі ви вже можете зробити ж висновок, так? Звісно, малюють всі, і дорослі, і малі, і всім дуже подобається ось цю марку. До мене натхнення прийшло, вона стала прям хітом продаж, а її лозунг «Російський корабель», ну всі знаємо, куди його послали, і мені дуже захотілося її зобразити на своїй футболці. І для підняття бойового духу і продовження цієї теми я почала проводити майстер-класи з розпису футболок та сумок за патріотичними тематикою. Угу. Ми трошки ближче можемо показати вашу футболку, та на яка на вас Надія зараз. Дуже лаконічно вписалася вона в цей колір, він зараз, так, до речі, дуже модний. І якраз добре, що такий синій, яскравий, він може бути поєднаний з іншим кольором. Але це ж не найголовніше. Найголовніше – це суть, ідея цієї марки, так? Так, і наше патріотичне таке зараз надбання, яке ми всі отримали, всім суспільством прийняли і почали розповсюджувати. Ну, не тільки така робота патріотичного характеру у вас є. У вас є дуже багато різних робіт. В студію багато не принесеш, тому такі декілька тут є, і ми про них поговоримо. Да. Так, але ж які ще були патріотичного характеру роботи? Малювали карту України, ставили крапки, де знаходиться їх дім, також герб, квіти, вишиванки, все було, все, що стосується України, все зображали і... Угу. Наденька, скажіть, будь ласка, от наскільки вам вдалося об'єднувати людей за такими тематиками? От коли ви казали, що ось у нас буде там, наприклад, там майстер-клас, я вас навчу, то які були запити найчастіше? Ну, звісно, зараз в наш час всі хотіли саме патріотичну футболку. І там одиниці, які там вибирали щось інше. Всі хочуть, всі відчувають цей вплив, єднання всіх нас і... Надь, а от зробити таку футболку, це такий надпис, це складно? Його треба десь розмістити спочатку на макеті. От як це взагалі робиться? Ну, є декілька способів переносення малюнку на футболку. Якщо це біла футболка, то ми підставляємо трафарет під тканину і просто переводимо, а зверху ми розмальовуємо фарбами. Якщо це футболка не біла, кольорова, то ми вирізаємо це все, теж обводимо і розмальовуємо. Це і так, є багато ще інших технік, щоб перевести малюнок. Можна, наприклад, на футболці ми малювали смайлик,
Це дитина малювала, починали смайлика, перевели смайлик, 15 хвилин пройшло, і він вже готовий. Я говорю, малюй далі. І це далі вже пішла імпровізація, вишні, лимони. До речі, я вам скажу, що настільки класно працювати з дітьми, бо вони можуть намалювати такі чудові малюнки і потім носити з задоволенням ці футболки. От те, що малюють діти, воно взагалі залишається в пам'яті, і тоді таку футболочку можна і коли вже дитина виросте, просто її залишити на згадку, на те, щоб і малюнок залишився, так? Тому що звісно, дуже хочеться дитячих малюнків залишити. І щоб дитина могла подивитися, як же вона оформлювала, так, закомпонувала. Да, як вона малюнок малювала в той вік, коли це було там. Ну це чудово, це чудово. І так чудові оці вишеньки, оце яблучко, де ж діти бачать, як можна зобразити на яблукові очі і зуби навіть. Ну, а подивіться, які вишні. Вони з таким характером, і хтось посміхається, а хтось так не дуже посміхається. Тобто смайлик у нас веселий, а всі інші з різними емоціями. Ми бачимо, наскільки дитина, і ще написала тут лімон, ну лімон, класно, просто круто. А як фарба може триматися ось на таких роботах? Це обов'язково треба мати якусь спеціальну фарбу, так? Так, це спеціальна фарба акрилова для тканини, яка ну, за счет того, що в ній смоли є, вона фіксується в волокнах тканини і не змивається, нічого з неї не трапляється, колір не міняється. Ось як намалювали, так вона і є. Ну, може, з часом, коли ви будете дуже її щільно прасувати чи прати, то, можливо, щось десь переведеться чи просто відійде? Ні, звісно, бували такі ситуації, що звертались до мене, попрали футболку в місті з білизною, з постілю, і там, ну, при таких температурах 90 градусів все змивається. Необхідно ще соблюдати температурний режим. Да, при 40 градусах не вище, або я раджу всім прасувати руками. Попрасували охайно, так, може не дуже той малюнок треба й терти, так, трошки, ну, хоча біла футболка дитяча, ми ж всі розуміємо, чим то завершується і як треба її прасувати, доводиться просто на високих температурах, ну і з різними засобами. Але тут треба вже вибирати, там, може на один, на два рази, або може її так вже часто не носити, так, нехай буде на згадку, на згадку така робота. Да. Ну і справді ж можна розписати не лише такі, ну, футболки, наприклад, так, а зробити картину, наприклад, на тканині, розмалювати, зробити так, як вам подобається, закріпити і залишити собі вже на згадку. Тоді вже не треба звісно буде нічого знайти. Ми ще розписували сумки. Сумка шопер теж дуже цікавий атрибут в цьому. Зараз, так? Да, зараз. Ну, для того, щоб необхідна можна було в гардеробі, з нею в магазин чи просто на прогулянку вийти. Шопер – це взагалі така зручна річ. Так. І що на тих шоперах ви зображували? Україна. Україна, прапор великими буквами «Україна» писали, ну, звісно, ну, були, звісно, і дитячі, там, Кітті малювали, ну, Барта Сімпсона і писали ЗСУ. Надь, тематика вся в Україні. Скажіть, будь ласка, от зараз, ну, це ті люди, ну, хто хоче щось зробити, так, вони, їх багато, творчих людей. А чи можуть вони отримати якийсь, ну, релакс, наприклад, да, невеличкий? Тобто це така і творча робота, поєднання і творчості, і поєднання такого сплеску емоційного, коли людина може прийти і отримати розрядку. Їй важливо ці емоції кудись діти. От те, що наболіло, те, що десь у нас зараз у так, всіх є. Так, у нас, да, напружений мозок, і всі ми немного стресуємо. І, як ми знаємо, малювання дуже позитивно впливає на людину, вирівнює емоційний стан, дає якийсь зв'язок з суспільством. Це така свого роду медитація, заспокійливе, якщо ви хочете
урівноважити себе, сядьте, да, помалюйте, і все буде добре. Так, це так завжди було. Надя, зараз покажемо ще таку дитячу футболочку. Ну, ту дитячу футболочку, мабуть, я не знаю, розписувала дитина, так? Так, це нічого собі. Це моя класна дочка, малюна. Да. А ну, донька має хист. Має, мабуть, талант. Це обі дві футболки моїх дітей. Угу. Ну, звісно, всі футболки, які розписують, їх забирають з собою. А це старшого синочка, а це донечки. Вона дуже не могла спромогтись і перейти до самої футболки. Вона розмальовувала папер, там 2-3 аркуша. А потім, поки я відійшла до інших учасників, підійшла, смотрю, вона вже намалювала собі цукерочку. Така класна. Да. Ну, ми ж бачимо, що тут поєднання кольорів, дуже гарна форма, і такий хвостик вийшов ідеальний, і ще й бантик. Ну, так класно. Ну, з бантиком я трохи допомагала, угу. Але кольори вона сама вибрала. Ну, от, я так догадаюсь, що це на палітрі в неї була така... Гама, гама, да. Вона просто взяла там, ну, теж там і світле, і темне. Дуже давай гарно, малювала. Дуже, дуже. Поєднувала так, кольори. Ніколи не скажеш, що це не спеціально так заплановано, щоб можна було зробити таку гарну футболочку. Звичайна так. тканина, так? Беремо бавовняну, білу футболку, так? Так, да. Потім думаємо, які фарби ми будемо використовувати і який же ми зробимо малюнок. Все це можна розмітити. Я дивлюся, що ви тут розмітили фарбою також, так? Це фарба чи отут є розмітка? Це ми маркером малювали. А, маркер. Це, угу. Да, це ми малюємо да, трафарет, по якому потім дитина чи доросла людина розфарбовує цю футболочку. Угу. Ми спочатку, ну він також не змивається, так? Ні, це ні, ні, да. Маркер. Тобто нам потрібно придбати все. Спеціальну фарбу, нам треба купити маркер. Так, можна яким... олівцем, ну так угу. як працювали з дітьми, вони олівцем, ну його плохо видно і... Угу. І вони просто да, не можуть це, да, все, не так. можуть це зробити, угу. і я їм пропоную маркери. Так, а і вже потім можна це все замалювати. Чи треба після того прасувати чи прати цю футболочку? От як зразу, які є рекомендації по закріпленню самої фарби? Ну, фарба застиває, висихає протягом 24 години, а потім треба прогладити праскою з внутрішньої сторони або поверх покласти тканинку тоненьку і зверху пропрасувати. Угу, угу. І вона таким чином да, скріплюється. І після цього можна її стирати, носити, в общем, робити угу. все, що забажаєте. Але висохнути вона повинна, тобто 24 години – це такий час спеціальний для того, щоб ця фарба таки у вас залишилася. Так, і так. Якщо це буде патріотична робота, вам буде дуже приємно, мабуть, намалювати щось українське, зараз українську символіку, можна щось додати своє туди, і або шопер це буде, або футболка, це найпростіші такі прямі лінії, по яким можна зробити будь-який малюнок. І да, тоді... це можна самим вдома зробити, і навіть... Все у вас вийде гарно. Угу. З приводу майстер-класів, з приводу того, як взагалі люди зараз вхопилися за такі ідеї, то ми бачимо на вулиці, от ми коли проходимо містом, ми можемо побачити, що люди люблять носити жовто-блакитні речі, так. що зараз з'являється в таких дуже ну, багато різних, то віночки дівчатка носили, вишиванки завжди. Це настільки приємно, гарно, і наша українська символіка, вона справді чудова. Так, якщо ми да. будемо якісь елементи використовувати постійно у повсякденному своєму вбранні там, чи в одязі, то це буде прикрашати нас. І справді такий вибір українців, він і свідомий, і вже на потребі часу, і це справді може прикрасити. І ми знаємо, що багато дизайнерів зараз використовують українську символіку. Так, да, я би хотіла сказати, що до війни ніхто не був готовий, але і вона відібрала в нас дуже багато кольорів і відтінків, але для того, щоб продовжувати життя,
необхідно всього два – це синій, жовтий. І ці кольори стали трендовими у всьому світі. І приблизно 70% всіх культурних діячів, митців, художників, вони підтримують патріотичний напрямок. Показують в своїх роботах Україну і український народ дуже сильним, незламним, незалежним. І це дуже тішить і радує. А ви знаєте, Надія, от я теж багато помічаю зараз того, що може бути, і те, чого раніше не було. Там це ветинанки різного розміру, різної фактури, різних таких зображень. Ми бачимо, що там люди показують. Це просто неймовірне мистецтво. Ми бачимо, скільки зараз робіт з'явилося. Mm-hmm. Є і розписи, і в українських кольорах, і в нашій народній свідомості. Яка в нас стільки років вже була, і ми продовжуємо зараз це показувати всьому світові, і світ нас приймає, він бачить, скільки всього ми можемо принести, і яке чудове українське надбання. І так. Добре, що ми це все можемо переносити і в домашньому використанні, ми можемо собі зробити таку футболочку патріотичну і з радістю її носити. Я вам дуже дякую, звісно, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, принесли на собі таку футболку так, на часі і показали дитячі роботи ваших улюблених діточок. І ми так пораділи за них, за те, що вони можуть такі футболочки також використовувати. Тому з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.